Рівно о 9:00 під звук оркестру в рамках відзначення 79-ї річниці Карпатської України очільники області та міста, гості та воїни АТО поклали живі квіти до пам'ятника президенту Карпатської України Августину Волошину, що на набережній Незалежності в обласному центрі. Це, я рахую, саме яке свято може бути на Закарпатті, яка подія відбулася на Закарпатті, це створення в 39-му році Карпатської України шляхом виборчого права, таємного, вільного. Був створений Сейм, був вибраний президент, були назначені уряд і тому подібне. Участь у церемонії також взяли голови Полтавської та Львівської обласних рад, які приїхали підтримати патріотичний дух закарпатців. Взагалі дуже велика справа – це завжди звертати погляди на ті уроки української державності і на ті відліки. Напевно, на західноукраїнських землях, якщо брати до уваги, це була друга велика спроба встановлення української державності. Тобто перша була з Зунром, а друга була, власне, з Карпатською Україною. Тому незалежно де, тобто у Львові чи в Закарпатті, ми маємо пам'ятати про цю спробу, маємо пам'ятати про відчайдушну боротьбу Карпатської Січі. Присутні віддали шану президенту Карпатської України, який віддано боровся за незалежність держави. Августин Волошин – одна з найяскравіших постатей в історії Карпатської України. Перший президент Карпатської України. І це є свідченням того, що Закарпаття, Карпатський край зберегли 1000 років християнської традиції, культуру, мову і традиції. І не дивлячись на те, які імперії не завойовували наш край Закарпатський, але не змогли завоювати. І ми зберегли культуру, цінність, традиції і прагнення того, що ми маємо самі жити і керувати належним чином на своїй землі. Не потрібно нікуди виїжджати, потрібно тут налагоджувати європейське життя, тому що ми є центром Європи. Для усіх присутніх цей день особливий, в тому числі і для пана Івана, який бажає, щоб сучасна молодь краще знала і пам'ятала такі важливі дати в історії нашої держави. Особливий тим, що наші закарпатці проснулись у той час і не жаліли життя, щоб ми були вільними. Треба, щоб наша молодь зрозуміла ці часи. Чоловік додає, що українцям часто доводилося боротися за свою незалежність. Взяти до уваги, наприклад, сучасні військові дії на Сході, де наші співвітчизники знов борються за свою державу та гідність. Тому такі урочисті події важливі і для старшого покоління, і для молоді.